Шановні панове президенти, шановні пане прем'єр-міністре, шановні присутні журналісти, радий сьогодні вітати в Україні таку делегацію представників Африки, континенту, чий голос повинен чути світ, і тим більше, коли йдеться про фундаментальні безпекові питання, відновлення реальної сили статуту ООН та усієї системи міжнародного права. На жаль, цей день почався із чергової російської терористичної атаки проти України. Крилаті та балістичні російські ракети сьогодні показали реальне ставлення зневажливе Росії до зусиль щодо відновлення миру і щодо усіх лідерів світу, які намагаються захистити світ від агресії. Росія є єдиним джерелом війни та єдиною причиною, чому наслідки цієї війни завдають шкоди усьому світу, абсолютно усьому, різним народам на всіх континентах. Ніхто не може почувати свої кордони захищеними і безпеку своїх людей гарантованою, поки Росія намагається зробити агресію і крадіжку чужих земель глобальною нормою. Очевидно, що припинення російського терору і виведення всіх російських військ з усієї території України – це те єдине, що здатне зупинити цю війну. Україні та усьому світу не потрібні ані заморожені конфлікти, ані тліючі війни. Мир потрібен. Перше, а це формула миру. Я представив те, як конкретні пункти формули призведуть до відновлення повної безпеки для України та усіх інших держав і народів, які так чи інакше страждають від наслідків російської агресії. Продовольча безпека, радіаційна безпека, безпека мореплавства, стабільність глобальних ринків та соціальний спокій по світу – все це можливо лише тоді, коли агресії не буде і коли буде реалізована формула миру. Всі нації світу заслуговують на те, щоб жити вільно, без нав'язування чужої волі військовим чи політичним шляхом. Я вдячний учасникам нашої зустрічі за підтримку принципу територіальної цілісності держав та захищеності націй від агресії. І сьогодні побачив перспективу нашої роботи над конкретними пунктами формули миру. Звичайно, я запросив держави Африки взяти участь у глобальному саміті миру, який ми готуємо. Друге, сьогодні, панове президенте, пан прем'єр-міністр та високі представники були в Бучі та бачили, що Росія несе своєю окупацією біль та смерть. Сьогодні я закликав учасників нашої зустрічі представити своє бачення того, як можна подолати наслідки скоєних Росією злочинів та не допустити будь-якого повторення таких злочинів. Зокрема, цей злочин масової депортації українських дітей. Вони вкрадені з окупованих районів та утримуються в Росії. Ми говорили про наслідки російського теракту на Каховській гідроелектростанції, наслідки для людей, для природи та для інших інфраструктурних об'єктів, зокрема для Запорізької атомної станції, яку російські війська окуповують вже більше року і використовують як прикриття для обстрілів наших міст. Радіація не знає кордонів між державами, може досягти будь-якого континенту. Лише деокупація Запорізької атомної електростанції та її повернення під український контроль може гарантувати надійний захист від радіаційних інцидентів на станції. Закликав учасників нашої зустрічі представити своє бачення, як чого досягти, коли єдине, що цікавить Росії, це збільшення виробництва ракет для терору і нові злочини проти людей та міжнародного порядку, проти природи та проти статуту ООН. Будь-які переговори керівництво Росії сприймає як можливість накопичити силу і розширити агресію. Україна вже в цьому переконалася. Сьогодні я чітко сказав неодноразово на нашій зустрічі допустити будь-які переговори з Росією зараз, поки окупант на нашій землі, це заморозити війну, заморозити все. Біль і страждання. Ось така реальність. Росія довгий час намагалася обманути всіх з Мінськом. Очевидно, що Росія зараз намагається повернутися до своєї старої примітивної тактики обману. Але обманути світ у Росії більш не вийде. Обманути Україну точно неможливо. Ще раз зазначу, потрібен реальний мир,
мир, а отже реальне виведення російських військ з усієї нашої незалежної землі. І третє, Україна продемонструвала світу свою глобальну силу в питаннях безпеки, зокрема продовольча безпека світу прямо залежить від нашої здатності виробляти та експортувати продовольство. Сьогодні я представив учасникам нашої зустрічі результати наших зусиль в рамках двох експортних ініціатив – Чорноморської зернової ініціативи та гуманітарної ініціативи «Зерно з України». Ми реально допомагаємо світу і конкретно багатьом народам Африки, Азії, Європи зберігати соціальну стабільність та цінову передбачуваність на продовольчому ринку завдяки нашому експорту. Разом з партнерами працюємо над зерновими хабами в Африці. Постачання продовольства має бути надійно гарантоване, і право кожної людини на їжу має бути забезпечено попри будь-які намагання таких держав, як Росія, використовувати загрозу голоду та соціальної нестабільності для шантажу народів. Звернувся до учасників зустрічі із пропозицією представити своє бачення того, як ми разом можемо ще більше зробити для продовольчої безпеки та створення, зокрема, зернових хабів. Також Україна має конкретні пропозиції для розвитку людського капіталу країн наших партнерів, передусім через цифрову стійкість соціальних та державних інституцій. Ми можемо із цим суттєво допомогти. А отже, через освіту для студентів із країн-партнерів. Ми готові значно розширити освітні програми для студентів, зокрема з країн африканського континенту. Але, звичайно, перш за все, ми маємо відновити повну силу статуту ООН. Принципи статуту ООН і припинити цю жорстоку російську агресію та звільнити нашу землю, наших людей від російського зла, імперського зла. Для цього потрібні глобальні зусилля. Я дякую усім, хто здатен до таких зусиль та допомагає Україні, а отже, допомагає собі, своїй власній безпеці. Дякую за увагу. Заява президента Союзу Коморських островів. Президент Зеленський, шановний президент, шановні президенти, шановні панове, представники африканської місії за мир, пані міністри, шановні присутні. Ми дійшли до кінця нашої першої місії, африканської місії миру, і після того, як ми мали ділові обговорення з нашими колегами, з паном Зеленським. Треба відмітити, що ця місія є історичною. Вона складалася з керівників держав, урядів, які вирішили разом приїхати і зустрітися дві сторони, які беруть участь в конфлікті, майже одночасно. Хотів би сказати, що від імені всіх моїх колег, хотів би вам висловити, пане Зеленський, дорогі брати, нашу величезну подяку за те, що ви були відкритими до нас, за вашу довіру. І ми поділяємо з вами ваші побоювання і ваші надії. Це достатньо такий, знаєте, делікатний момент, розуміючи, ми побачили ці розмахи цієї шкоди, яку завдала війна. І це підштовхує нас сісти за стіл, обговорювати ті проблеми, які вас турбують. Ми дуже раді, що ви нас уважно слухали. І ми хотіли б, щоб відкрита дискусія стала якраз частиною цієї заангажованості на справу миру. І ми разом з вами дійшли до того, що шлях миру має пройти через дотримання хартії ООН, і щоб ми працювали разом на створення тривалого миру з дотриманням всіх положень хартії. І в цьому відношенні ми залишаємо цю
приватно цю благодійну і добру землю з тим, що можливість говорити залишається. І відповідним чином від імені своїх колег, представників урядів, я хотів би підкреслити, що ми відкриті для Росії і України на шляху встановлення миру, діалогу в інтересах ваших країн, Європи і всього світу, включаючи також наш африканський континент. Я вам щиро вдячний. Заява президента Південно-Африканської Республіки. Дуже дякую. Ми хотіли б від... Дуже дякую. Хотів від початку подякувати президенту Зеленському за те, що він дозволив представникам семи африканських країн приїхати із цією місією щодо досягнення миру. Це історична місія, спрямована на досягнення миру. Усе стосується 10 основних складових. Перш за все, ми повинні уважно слухати сьогодні президента Зеленського, завтра президента Путіна, і ми відчуваємо високу повагу до українського народу, про що ми сказали сьогодні президенту Зеленському. Ми також згадали його пропозиції, які називаються формулою миру. Ми хочемо також звернутися до президента Путіна по його баченню дороги до миру. Є інші пропозиції, які були висунені іншими сторонами у різних куточках світу. Ми дійсно віримо, що цей рух до миру є складним шляхом, який вимагає, щоб усі міркування були викладені на стіл. Основною складовою, якою ми привезли сюди, є те, що ця війна повинна бути врегульована, має бути мир через переговори дипломатичним шляхом. І ми певні, що рухаючись до цього миру, бо усі війни колись закінчуються, ми віримо, що ця війна повинна бути завершена якомога швидше через переговори і дипломатичним шляхом. Третьою складовою для нас є деескалація конфлікту. Сьогодні, під час нашого візиту, ми чули ракетні удари. Така діяльність не дуже добре працює для встановлення миру. Тому ми говоримо про необхідність деескалації з обох боків з тим, щоб мир знайшов спосіб прийти і врегулювати проблему. Ми також визначаємо четверте питання – суверенності держав і народів у відповідності до статуту ООН, і це треба поважати. П'ятою складовою є необхідність гарантій безпеки для всіх країн. Шостою складовою є наступне. Обидві країни повинні забезпечити рух зернових і добрив. Однією з причин приїзду сюди стало те, що Африка також відчуває негативні наслідки цієї війни. Наші ціни на зерно зросли. Маємо також нестачу добрив, вицінених підвищилися. Ми можемо, як африканські країни, бути за тисячі кілометрів звідси, але ми відчуваємо вплив цієї війни. І коли заходить мова про зерно і добрива, необхідно відкрити логістичні шляхи, щоб зерно і добрива надходили на
ринок. Сьомим основним елементом є гуманітарні питання. Повинна бути гуманітарна підтримка тих, хто став жертвами війни, хто страждає. Ми підтримуємо цю гуманітарну допомогу, вважаємо, що така допомога повинна надаватися тим, хто є справжніми жертвами цієї війни. Восьмим основним компонентом є обов'язковий обмін полоненими. Це також повинно включати в себе повернення додому дітей. Дев'ятою складовою є повоєнна реконструкція. Має бути допомога тим, хто постраждав через війну. Повинно бути відновлення. І десятим основним елементом для нас є те, що в ході наших дискусій президент Зеленський сказав, так, ми маємо йти далі, ми маємо краще взаємодіяти із країнами Африки. Ми ніколи не думали, що наш сьогоднішній візит і наш візит завтра до Росії приведе до негайних результатів, які все це завершать. Але ми готові долучатися до пошуку мирного рішення. Ми вітаємо відкритість президента Зеленського про необхідність подальших кроків у цьому напрямку. Ми, як лідери африканських країн, заявляємо про готовність до подальшої участі. Дякую. Заява президента Республіки Сенегал. Хотів би вам подякувати. І, по-перше, хотів би подякувати президенту Зеленського за його гостинність, за те, що він був відкритий на нас. І я хотів би висловити йому всю свою симпатію і солідарність українському народу в ці складні хвилини важких страждань. Наша місія якраз складається з цих добрих намірів. Це місія, яка вписується в рамках нашої дотримання Хартії ООН. Зокрема, це принцип незалежності і територіальної цілісності держав. Ми приїхали особливо для того, щоб послухати, вислухати. І ми уважно слухали президента Зеленського. А завтра ми поїдемо в Санкт-Петербург для того, щоб зустрітися з президентом Путіним, для того, щоб вислухати його і поговорити з ним. А після Санкт-Петербурга ми зробимо певний, якби, завершення. Але ми будемо старатися, намагатися якраз зробити так, щоб діалог став спроможним для розв'язання проблеми і встановлення миру в цьому конфлікті. Принцип дотримання суверенності, цілісності і незламності кордонів держави. Хотів би вам подякувати за всі ті проблеми, які ми обговорювали сьогодні. Я дуже вам вдячний. Велике спасибі. Дуже дякую. Дозвольте мені розпочати із слів вдячності на адресу президента Зеленського і українського народу за їх гостинність по відношенню до лідерів африканських країн, до нас. Ми чудово розуміємо, що умови, які складаються наразі, є нелегкими для українського народу, президента Зеленського та уряду, нелегкими для того, щоб прийняти лідерів одразу семи країн. Тож ми дуже дякуємо президенту Зеленському. Ми також хотіли б висловити слова співчуття і
відносно всіх, хто загинув і хто мав би продовжувати жити сьогодні. Життя – то життя. Воно є дуже простим. Головне, щоб це життя тривало. І для нас, як глобальної спільноти, важливо берегти життя. Мова не йде тільки про життя, мова йде і про власність, мова йде про багато чого іншого. Сьогодні вранці ми відвідали Бучу, ми бачили ті наслідки, з якими доводиться мати справу українці, і депортація, і багато чого іншого, з якими стикаються як українці, так і багато інших людей. І іноді хтось міг би запитати, а чим займаються африканські лідери тут, на території України. Але я хотів би сказати, що будь-який конфлікт у різних регіонах світу, він призводить до нестабільності в інших регіонах. І саме тому я хотів би ще раз висловити слова співчуття. І хотів би, безумовно, відзначити надзвичайно негативні наслідки цієї війни. Ми бачимо це на своїх очах, ми бачимо це по телебаченню, це дуже важливо. Тож, ще раз хотів би висловити слова співчуття вашу одразу. Ще також я хотів би зазначити, що мої колеги обговорили ключові аспекти, але важливо розуміти, що в кожної війни є завершення. Неважливо обставини, неважливо, який агресор, неважливо, яка жертва, але будь-яка війна має, незалежно від агресора, незалежно від сторін, має завершуватись. Ми ще раз висловлюємо вдячність уряду України, президенту Зеленському, за те, що він вислухав наші бачення щодо завершення цього конфлікту. І для нас, як я вже зазначав, важливо, щоб і ми також посприяли. Можливо, у невеликій кількості, можливо, у невеликому аспекті, але, звичайно, ми маємо долучитися до загальних зусиль, що мають покласти кінець цій війні. Ми не намагаємося змагатися з будь-якими групами країн чи групами лідерів, які намагаються повернути стабільність і мир до цієї країни, до цього континенту і, безумовно, до всього світу. Тому ми вважаємо важливо, щоб це чітко окреслити, що ми маємо додати до тих зусиль, які вже вживаються іншими. І, безумовно, усі весь досвід, який використовувався в минулому для того, щоб покласти кінець війнам, також має використовуватися. І, звичайно, ми і про це будемо наголошувати, тому що вже мої колеги окреслили чимало аспектів. І це, знаєте, як заповнення прогалин. Ми ще раз хотіли б подякувати президенту Зеленському і народові України за вашу гостинність у цих надзвичайно складних умовах. Дякую. Завтра ми вирушимо до Росії, і ми також будемо спілкуватися з певними напрямами, намірами, і будемо намагатися визначити шлях до миру з урахуванням всіх тих аспектів, які зачіпаються так чи інше цією війною. Ісламської Республіки Єгипет. Камат раїс Володимир Зеленський, раїс Давлет Україні, фахамат руасей Афарика, асейдет васед Алхудур. Дозвольте мені подякувати президенту Зеленському та українському народові за гостинність. Президент Єгипту Абдель Фатах Сісі доручив мені взяти участь в цій делегації для того, щоб зробити внесок у врегулюванні конфлікту українсько-російського конфлікту. Також, скільки цей конфлікт приніс жертв серед військових та серед цивільних.
і призвів до страждань мільйонів цивільних. Також потрібно врахувати загрози, які зазнає африканський континент. Щоденно африканський континент потерпає від наслідків цього конфлікту через те, що не вистачає основних товарів, в першу чергу це зерно і добрива. Тому що експорт України і Росії зернових становить 25% всього експорту світу в цій сфері. І наша ми хотіли б докласти зусиль, щоб покласти край цим стражданням, оскільки це впливає на життя не тільки українців, але також і громадян Єгипту. Позиція Єгипту полягає у тому, щоб дотримуватися статуту ООН, в тому числі це збереження територіальної цілісності, суверенітету, і досягти цього мирними шляхами. Ми чітко заявили про цю позицію і заявляли про це на всіх міжнародних рівнях. І Єгипет спрямовує свої зусилля, разом з усім африканським континентом, щоб покласти край цьому конфлікту шляхом припинення вогню. І що призвело до постійного врегулювання цього конфлікту і поклало край людським стражданням і страждання, які забирають життя цивільних. Ми вислухали бачення президента Зеленського на цю Криму та цієї кризи та її загрози. Також під час переговорів ми обговорили прагнення Африки. Це бачення враховує ці челенджі, які необхідно врахувати для врегулювання кризи, далеко від мови сили. Хотіло б, щоб був інший шлях, який би поклав край цій війні. Єгипет з усіма партнерами вважає, що треба об'єднати міжнародні зусилля замість ескалації цього конфлікту. І звідси є наша делегація, наша місія в надзвичайно важких умовах до двох країн. Це наше свідчення того, що це щире зусилля, і ми хотіли б дійти мирного розв'язання кризи. І африканський континент хотів би, щоб панувала мудрість, і разом хотіли би досягти спільні цілі, і це в першу чергу встановлення миру. Дякую шановним присутнім. Шановні колеги, попрошу вас вказувати, кому конкретно ви ставите запитання. Перше запитання буде від «Ми Україна», телеканал, будь ласка. Телеканал «Ми Україна», Олена Чернякова, питання стосуватиметься усіх лідерів. Сьогодні вам довелося спускатися у вуглесховище через те, що Росія запустила 12 ракет. І моє питання до вас, про що ви думали, перебуваючи там, у вуглесховищі? Чи зрозуміли ви, що Путін направду не хоче миру, бо як людина, яка хоче миру, може запускати ракети по мирним містам, зокрема столиці? І так, що ви зазначали, що сьогодні відвідували Бучу, бачили наслідки війни. Але чи погоджуєтесь ви ствердження, чи зрозуміли, що за цими наслідками і єдиним виновником у цих наслідків є Росія, яка прийшла, окупувала, зґвалтувала і вбивала мирних людей? Ви сьогодні бачили місце, де була мирна масове поховання українців, зокрема жителів Бучі. Дякую. Merci beaucoup de cette question très très importante.
Це питання достатньо важливе. Я хотів сказати, що ця дія сьогодні все-таки не змогла нас, знаєте, знезброїти, але це мені дало просто урок, що треба рухатися вперед. Дійсно, ми відмітили з нашими друзями це зустрічі. Все, що ми відповідним чином чули, це що стосується суверенності України. Ми всі якраз виступаємо за суверенітет України. І я президент Коморських островів. Починаючи з незалежності 45 років вже, частина Коморських островів ще окупована. Що відбувається? Да, були резолюції, які не дали результати. І ось чому я кажу моєму брату Зеленському. Резолюція необхідна, але вона недостатня. Чому? Тому що 45 років після того, що резолюція не дає завжди результату, і інколи треба говорити якраз з окупантами, що окупували частину Коморів. Ми абсолютно солідарні щодо поваги дотримання хартії, але, на жаль, це постійний член Ради безпеки, і тут є проблема. І тому відповідним чином резолюція – це є війна. Ми бачимо ці результати війни, ми бачимо ці руїни і так далі. І з цієї точки зору ми будемо робити все можливе, але сьогодні необхідно все-таки переконати, що треба говорити, обговорювати, дотримуючись хартії Організації Об'єднаних Націй, і необхідно якраз дотримуватися суверенітету країни. Але після цього треба йти на дискусію, на обговорення, навіть з супротивником, відповідним чином, для того, щоб надати продовження діалогу і працювати над тим, що це не перший, останній раз, але врешті-решт має бути вирішена ця проблема. Питання ж до всіх було, так? Дякую. Ну, по-перше, мені здається, сьогоднішні ракетні удари, вони, мені здається, на це перш за все повинні звернути увагу колеги, тому що вони свідчать про те, що або керівництво Російської Федерації, президент Путін, він не контролює свою армію абсолютно, не контролює свої збройні сили, включаючи найманців, вагнерівців, тощо, тому що вони б'ють ракетами по лідерам інших держав, які, до речі, після нас вирішили поїхати до держави, яка сьогодні відповідно влаштувала ракетний удар по ним. Ну, це рішення їх, наскільки воно логічне, мені не дуже зрозуміло. Ми про це говорили сьогодні з лідерами, але вони лідери свободних держав, і тому це їх вибір, як і наш, захищати нашу державу. Допоки ми не відновимо нашу територіальну цілісність, неодноразово про це сьогодні ми говорили, і неодноразово по-різному запитували, і по-різному, і однаково Україна відповідала. Так ось, якщо або ця людина не контролює, повернусь до цього, або ця людина неадекватна. Мені здається, що людина неадекватна, тому що людина не готова бачити мир. Людина хоче стерти і зруйнувати повністю державу Україну. І якщо такі наміри у людини, то для мене, у мене багато запитань, яке спілкування, який діалог з цією людиною. Це перший аргумент. Друга історія про те, що ми сьогодні неодноразово говорили, він сьогодні поступає як терорист, і ми повинні дивитись на все ще, що відбувається одними очима. Деякі мої колеги постійно продовжують називати цю війну кризою. І навіть зараз публічно вони продовжують це робити, і
це їх право вибору, але це говорить про те, що ми по-різному оцінюємо ситуацію. Це не криза і це не загроза, це війна, наслідки якої велика кількість криз і велика кількість вже реальності, а не загроз. І тільки говорити про зерно і про аміак, що це саме тільки це криза чи наслідки, я вважаю, що це не дуже справедливо, хоча це великі кризи. І Україна готова допомагати. І ми сьогодні говорили, як Україна готова це робити. Абсолютно логічно. Але це говорить про те, що ми не однаково бачимо все до кінця, я маю на увазі. Важливо, що ми спілкуємось, і це важливо. Але просто не тільки добрива і не тільки зернові, розумієте? У нас ще вкрадені тисячі дітей, у нас ще немає питної води, у нас ще є катування, чи як пані журналіст сказала, масові поховання. Тобто ми в різних ситуаціях знаходимось, і тому іноді різними очима дивимось. Тому спілкуватись важливо, щоб дивитись на цю кризу, як на війну, і на наслідки, як на великі страждання для нас, і великі-великі втрати. І тому, мені здається, це саме така ситуація. І також я сьогодні сказав колегам, що дивіться, така сама була історія, приблизно, після 14-го року, після окупації, вже була історія з замороженим конфліктом до прямого діалогу з президентом Путіним, який потім просто взяв цей час і витрачав цей час на потужність своєї держави і неприпинення своєї амбіції окупувати і знищити Україну. І я сказав відверто, ми не дамо цього шансу другий раз, хто б цього не хотів, як би цього не хотів і в якої б кількості лідерів цього не хотіли, тому що нам треба просто зберегти себе, ми боремося за своє життя. Чи будуть інші відповіді? Тоді наступне запитання, будь ласка, BBC Africa. Вітаю. Перше запитання до президента Рамафоза. Ви казали, що ви вірите у територіальну цілісність і суверенітет, і ви будете вирушати до Санкт-Петербурга для того, щоб поговорити з президентом Путіним. Що ви плануєте запитати в нього про окупацію Росії українською територією? І як ви плануєте переконати його, напевно, щоб він деокупував ці території? Також питання для президента Зеленського. Ви сказали, що коли мова йде про зерно під час війни, що ви переслідуєте інші цілі відмовно від інших власне лідерів. Як ви плануєте переконувати африканських лідерів продовжувати надавати підтримку і співробітництво з Україною? Дуже дякую. Так, ви абсолютно правильно зазначили, що ми плануємо виїхати до Санкт-Петербурга для зустрічі з президентом Путіним. І я вже зазначав, що всі ми поважаємо статут ООН. Для нас це надзвичайно важливий статут, який пов'язує різні країни світу. І під час нашої розмови з президентом Путіним ми будемо говорити про важливість статуту ООН. І ми не перша група лідерів, яка закликає до мирного врегулювання, яка вже підкреслювала важливість поваги до суверенітету різноманітних країн, і ми лише підкреслюємо те, що вже було сказано. Ще один ключовий момент, про який я вже зазначав, полягає в тому, що має бути безпека для всіх країн. Має бути почуття безпеки, почуття захищеності власного суверенітету, власних позицій. І це ще одне ключове питання, яке потребує обговорення. Шлях до миру є важливим з нашої точки зору, а запуск керованих ракет сьогодні
Він не стримує нас, він не зупиняє нас від продовження закликів до деескалації. І, власне, ті події, які ми сьогодні побачили чи навіть відчули, вони якраз і роблять наші заклики до деескалації більш важливими. І ми кажемо, що необхідно вдатися до деескалації. І важливо, щоб обидві країни стали на дорогу до миру. Ця дорога часто є дуже складною. І ми у власній країні мали в свій час стати на цей складний шлях до миру. І навіть коли конфлікт набуває неабиякої інтенсивності, все одно необхідно робити багато чого заради миру. Я пам'ятаю, власне, зусилля президента Мандели, який навіть під час свого перебування за ґратами, коли апартеїд набував неабиякого розголосу, він сказав, що настав час для нас розпочати перемовини для того, щоб поставити кінець апартеїду. Ми вважаємо, що навіть на цьому етапі, коли відбувається інтенсифікація конфлікту, тим не менш має відбутися деескалація і має бути зобов'язання щодо пошуку миру. І ми маємо відшукати шляхи і забезпечити перемовини і забезпечити певні рухи в бік завершення даного конфлікту. Бо, як ми вже зазначили, цей конфлікт негативно впливає на африканські країни. Він впливає на життя населення континенту Африки. Мова йде про 1,3 мільярди людей. І це одне з причин нашого приїзду. Ми хочемо, щоб цей конфлікт було завершено. Це буде на користь народу Африки та на користь народу усього світу. Дякую. Дякую вам за запитання. Що стосується зерна, сьогодні ми багато про що говорили. Перш за все, хочу, щоб ми звернули увагу на три основні речі. Перша – це ціна. Ціна на агропродукцію і як реагувала Україна, щоб не доводити до демпінгу цін, які розпочала Росія. Росія в односторонньому порядку заблокувала наше море, Чорноморський і Азовський простір, заблокувала, тим самим призвела до дефіциту саме у вас. Чому? В Африці, в Азії, менш в Європі, тому що в Європу ми продовжили поставки залізною дорогою і тому сьогодні ми збільшили транзит Європою через блокування моря. Але подивіться, ми збільшили транзит для того, щоб привезти все це зерно, привезти до портів Європи і потім відправляти знов-таки до вас. І ми про це говорили. Як ми впливали на те, щоб зерно не дорожчало? Ми організували зернову ініціативу, то ми звернулися до міжнародної організації і лідерів, які дали нам гроші в фонд для того, щоб ми відправили, до речі, в більшість ваших держав, де були виклики щодо голоду, ми відправили безкоштовно. Ось що ми робили. І це не результат кризи або конфлікту між двома державами. Це наслідки саме блокування Росією наших портів. Для чого? Для того, щоб самим демпінгувати на цьому ринку. Для того, щоб самим продавати свою агропродукцію і щоб не була конкуренції з боку України, такого великого постачальника, як сказав пан прем'єр-міністр Єгипту про нашу війну, або, вибачте, про кризу. Як він сказав, 25% ми постачали. Тому це дуже серйозний момент. Україна робить все, щоб бути гарантом безпеки їжі, щоб не було в світі виклику голоду. Робить все, і ми зробили багато. До речі, хочу, щоб ми звернули увагу
Безумовно, тут і допомагала Організація Об'єднаних Націй, допомагала Туреччина, але я хочу, щоб ми звернули увагу на одну дуже важливу річ. Росія не давала можливості будь-якого зернового морського коридора до тих пір, до речі, поки ми в односторонньому порядку не доокупували наш острів Зміїний, і допоки ми не отримали відповідну зброю, яка забезпечувала безпеку нашим портам, щоб розмінувати вихід і можливість кораблям виходити з наших портів, з нашого порту. Тому це дуже важливий момент. Я хотів би, щоб ви оцінили і світ зрозумів реальні зусилля і кого конкретно для того, щоб не було голоду в світі. До речі, те саме Росія робила із енергоресурсами. І не випадково окупація, зменшення спочатку потужності в газопроводі, потім демпінг цін на енергоресурси, потім після цього окупація Запорізької атомної станції, розуміючи, що ми підключені вже до європейської енергомережі, розуміючи все це, що ми можемо допомогти континенту більш дешеву енергетику мати, вони окупували наші 6 блоків. Все не випадково. Це не результат конфлікту. Це результат окупації Російської Федерації. І я вважаю, до речі, що, ну, чесно, і ще раз підкреслюю, що це вибір кожної людини і кожного лідера, з ким говорити і про що. І ми, нам потрібно поважати свободу, вибір і незалежність кожної держави. Але я вважаю, не можна, ви знаєте, як вам сказати, хорошими словами чи добрими кроками зупинити, добрими кроками щодо президента Російської Федерації зупинити його агресію. Я вважаю, навпаки, дипломатична ізоляція показати, що весь світ розуміє, що він агресор і терорист, і його оточення – це військові злочинці, такі самі, як він, до речі. Я вважаю, що саме це може бути серйозним важелем і вплинути на його суспільство. Ми цим повинні займатися, впливати на його суспільство, щоб вони зрозуміли, що вони ізольовані через особисто його рішення агресії. Телеканал Freedom, будь ласка. Вітаю, Лариса Зубенко, телеканал Freedom. Питання до пана президента Володимира Зеленського. Ну, два питання буде. По-перше, судячи з риторики наших шановних гостей, чи не схиляли вас під час перемовин до, власне, перемовини з нешановним Володимиром Путіним? Це по-перше. І по-друге, ви у своїй промові згадали про саміт формули миру. Скажіть конкретніше, коли він буде проводитися, хто буде його учасниками і які от конкретні практичні результати Київ планує отримати від цього саміту. Дякую. Дуже дякую. Ми сьогодні з колегами говорили багато про формулу миру. Я вважаю, що пропозиції лідерів різних держав, різних континентів дуже важливі для базіса, який повинен бути і будуватись на формулі миру України, як держави, яку спробували повністю зруйнувати і окупувати. Я пояснив, що всі ці кризи ми детально розуміємо, і ми запропонували виходи з цих криз. А вже ж ми готові і хочемо, щоб долучилась максимальна кількість держав з різних континентів. Ми дуже зацікавлені, щоб країни Африканського Союзу, щоб і Африки, і країни залучені були до цього формули і до саміту. Я би дуже цього хотів і прагнув, тому що це дійсно є дипломатичний політичний вплив. Я вважаю, що там ми можемо побудувати кроки до миру. А вже ж без Росії. Чому? Тому що вона деструктивна і блокує будь-які ініціативи. Ми це пройшли. Я ще раз до цього повертаюся. Ми пройшли Мінськ. Ми не будемо знов відкривати другий том цієї історії. І тому що це не предметно, а ми хочемо закінчити війну скоріше, з відновленням всього того, що нам по праву належить. І тому про формули миру ми говорили. І я б хотів би, щоб у нас була організація цього саміту максимально швидше. Це зробити непросто, тому що вже ж хочеться ще раз
вибачте, що повторюю, залучити як можна більше країн. Я почув, що деякі пункти ми бачимо однакову повагу до статуту ООН, до територіальної цілісності, щодо гуманітарних перспектив, харчова безпека, діти, повернення дітей, обмін полонених. Я бачу кроки, де ми можемо співпрацювати з колегами. Це коли це буде, я відповів, наскільки я був зрозумілим. Що стосується склоняти до перемовин з товаришем? По-перше, Україна ж не склоняється. Мені здається, всі це вже розуміють в цілому. Ще раз, Україна, як ніхто, хоче миру. Більш всіх. Я в цьому впевнений, тому що війна у нас на нашій території. Третє, безумовно, ми не дамо нас використовувати. У будь-якому випадку Російської Федерації. Тому і формат повинен бути справедливим. А справедливий формат, безумовно, до дипломатів з Росії ми не дійдемо, поки вони будуть на нашій території. А це і є про повагу до статуту ООН. Якщо ми всі поважаємо, то ми однаково бачимо результат. Результат. Далі, будь ласка, Франс 24. У мене запитання до президента Рамафози, але також до всіх членів делегації. Те, що ви побачили сьогодні в Україні, наскільки воно вплине на ваш меседж, який ви завтра озвучите у Санкт-Петербурзі? Йдеться, зокрема, про ваш візит до Бучі. Як я говорив від початку, ми приїхали сюди, і це один з ключових елементів тих, які я озвучив, пунктів. Ми приїхали, щоб вислухати і почути із значною повагою, з визнанням того, через що доводиться проходити народу України. Ми були у Бучі, ми побачили, що там сталося. Мені говорили про розслідування, про залучення міжнародних судів. І з точки зору нашої поточної позиції нашої, цей процес повинен продовжуватися. Ми готові дуже ретельно дослухатися до того, що мають сказати обидві країни. Завтра ми будемо слухати президента Путіна. І дозволю собі сказати, будучи однією з тих людей, представників, будучи одним з представників самих країн, ми зверталися до обох президентів, і у мене склалося чітке враження після того, що обидва президенти готові не просто нас прийняти, але також вислухати ті пропозиції, які ми готові покласти на стіл. Це мені підказало, що є певне бажання припинити цю війну. І президент Зеленський сказав, безумовно, він говорив про формулу з 10 пунктів, ми вислухали їх, а завтра будемо слухати президента Путіна. І як президент Макі Салем сказав, ми, представники сімох країн, зможемо прийти до певного висновку. Нас, власне, надихає бажання обох сторін до подальших кроків щодо взаємодії з нами, представниками африканських країн. Це дозволить нам мати подальші дискусії, і це дозволить нам аналізувати позиції обох країн. Тому завтра ми будемо чути президента Путіна. Сьогодні ми почули дуже чесні, відверті від цього серця свідчення президента Зеленського. Ми дуже дякуємо йому за його прямоту, за його чесність, коли він повідомляв нам про те, що відбувається в Україні. Дякую. Добре, наступне запитання Associated Press. Доброго дня. Моє запитання президенту Зеленського, президенту Рамафозі. Президенте Зеленський, ви визнаєте складнощі, з якими стикається ваша країна. ООН
вимагала забезпечення Росією доступу зерна до африканських країн. Як можна пояснити африканським країнам, що через війну в Україні вони не мають їжі достатньо, щоб годувати своє населення? І, пане президенте Рамафоза, ви говорили по своїх 10 пунктах, говорили про ескалацію, про те, що ви також говорили про те, що українці хочуть свободи. У цих умовах дуже складно це забезпечити, бо велика частина території окупована російськими силами. Як ви ставитеся до того, що частина країни окупована, і що за це доведеться боротися? Дозвольте мені почати. Дякую за запитання. Пояснити, чому в деяких країнах африканського континенту голод і менше зерна, ніж було, дуже просто. На жаль, це так, через одну тільки причину. Ми менше експортуємо зерно морем. Через що це відбувається? Ще раз підкреслю. Перше, через блокування Чорного моря Росією. Навіть та ініціатива, яка працює, уповільнена Росією, тому що саме Росія контролює перевірки в Чорному морі кораблів. Робить постійну чергу, дуже довго, і кораблі місяцями йдуть. Місяцями йдуть не тільки в Африку, як я сказав, в Азію, в інші деякі держави. Але це факт. Далі. Була окупована і є окупована велика частина України, ми деокупували деяку частину, але ще велика частина окупована. Фермери нормально там не працюють, вони не дали працювати, терористи, російські військові просто збирали врожай і продавали. Куди продавала? Ну тут є багато різних держав, які піратським шляхом отримували наше зерно з окупованих територій. Це друге. Це говорить про те, що на окупованих територіях в майбутньому за рік, за два врожай буде знижений. Знижений, тому що у нас сіється, засіяна менша площа. Ось відповідь. І третє, якщо Україна, що вона робила, Україна? Україна зробила спеціально, розгорнула Grain from Ukraine, другу ініціативу зернову, для того, щоб з портів Європи відправляти в Африку дуже швидко і в Азію відправляти кораблі. І ви повинні зрозуміти, щоб дістатися європейських портів залізною дорогою, це знов-таки уповільнення транзиту, уповільнення всіх процесів, уповільнення і зменшення об'ємів. Я хотів дуже провести саміт, я сьогодні говорив знов Україна, Африка. Я відверто вважаю, що африканські країни повинні знати, ми повинні прямо спілкуватися. Я сказав, що я би дуже хотів, це не перший раз, я в минулому році нашим колегам говорив, нам треба донести всю інформацію, говорити. Я б дуже хотів, щоб такий саміт був організований, ну, будемо бачити. Що колеги, будемо вірити, що колеги допоможуть. Так, я вважаю, вірю, що українці вважають, що їм треба битися, боротися, а не здаватися. Дорога до миру дуже складна, вона непроста. Навіть Нельсон Мандела у своїй книзі «Довга дорога до свободи» писав про це, він знав, що це непросто. Водночас, навіть у момент, коли це було найбільш складно, навіть для нас, коли ми вважали, що нам потрібно боротися за партеїдом з тодішніми керівниками нашої країни, ми зрозуміли, що нам треба шукати миру. Нам потрібно миритися. Ми зрозуміли на чолі з нашим лідером, що продовження утисків експлуатації з боку партійного уряду
несе чимало страждань і шкоди людям Південно-Африканської Республіки. Саме тому він сказав, давайте укладемо мир. Так, досягнення миру – це дуже-дуже складний процес. І я кажу це не зі зневаги до народу України. Я певен, що вони мають абсолютно щирі почуття, і ми з паном президентом Зеленським сьогодні неодноразово говорили, що ми не лише визнаємо цю позицію, але також поважаємо їхні відчуття відносно війни, яка тут триває. Але я вважаю, що вони також розуміють необхідність припинення конфлікту раніше чи пізніше, бо рано чи пізно усі конфлікти завершуються миром, мають завершуватися. Саме тому ми маємо довести до припинення конфлікту, поки ще не усе втрачено. Ми також знаходимося тут, щоб поділитися африканською точкою зору. Ми маємо нашу позицію. Чимало країн Африки мають конфлікти, деякі з них були врегульовані за дуже складних обставин. Наші люди намагалися боротися за мир, і зрештою доводилося укладати мир, як би це не було складно. Тому не применшуючи страждання народу України, ми говоримо ті пропозиції, які ми викладаємо на стіл. І ми дуже раді тому, що президент Зеленський почув ці пропозиції, і він також погоджується, що дорога до миру може мати кількох учасників. І ми, країни Африки, серед обраних тих учасників, які йтимуть тим шляхом, пропонуючи наш скромний внесок з абсолютним визнанням численних пропозицій, які вже озвучені. Якщо ми роздивимося всі пропозиції, ми побачимо певні подібності. І зрештою може бути сформована певна фундація для миру, яка об'єднає всі наші зусилля для того, щоб припинити цей конфлікт. Питання, будь ласка, інформаційна агенція «Укрінформ». Добрий день, Олена Литвиненко, «Укрінформ». Питання до всіх африканських лідерів. У ваших заявах неодноразово прозвучало про підтримку суверенітету України. Скажіть, будь ласка, чи передбачає це, що ви переконані, що російські війська повинні покинути територію України? Якщо так, чи закликатимете завтра президента Путіна, президента держави-терориста, яка напала неспровоковано на країну, вивести свої війська з території України? І також питання, власне, до президента ПАР. Скажіть, будь ласка, у серпні у вашій країні відбудеться саміт БРІКС. Ваша країна також ратифікувала Римський статут, підписала, що передбачає виконання рішень Міжнародного кримінального суду. Ми всі знаємо, що МКС виніс ордер на арешт Путіна у зв'язку з незаконною депортацією сотень тисяч українських дітей. Чи планує ваша держава у разі візиту Путіна на саміт БРІКС виконати це рішення МКС та арештувати Путіна? І чи маєте ви вже підтвердження від Росії, власне, чи буде Путін на саміті? Дякую. Чи можу я розпочати із останнього запитання? Так, ви абсолютно праві. Ми очікуємо на прибуття президента Путіна, і я також буду мати двосторонню зустріч із президентом Путіним для того, щоб обговорити саміт БРІКС. Це питання ще надалі обговорюється і розглядається як нашим урядом. Ми постійно обговорюємо це питання. І я вже зазначив у Південній Африці та на інших платформах, що мені доведеться приймати рішення, оголошувати про те, як відбудеться цей саміт БРІКС. І саме це ми і будемо робити.
І ми послухаємо також, що має сказати президент Путін. Ми будемо проговорювати з ним кілька таких ключових аспектів. Наприклад, сьогодні ми мали дуже чітке, комплексне обговорення з президентом Зеленським. І ви сьогодні, якщо б ви могли почути наші обговорення, то ви б переконалися, що ми мали дійсно різні обговорення. Ми детально розглядали різні аспекти, які ви, зокрема, згадали у вашому запитанні. І знову ж таки, ми мали дуже відверті розмови. І дуже сподіваюся, що аналогічна відверта розмова в нас відбудеться з президентом Путіним. Дякую. Merci beaucoup de me donner la parole. Дякую за те, що ви мені дали мені слово. Без якихось претензій, я вважаю, що чотири питання, які були поставлені зараз, значить, важливо для того питання, як ви зможете президента Путіна, перше, дотримуватися територіальної цілісності України. Я хотів сказати, що тут немає ніяких дебатів. Ми всі на стороні України, чи це в рамках порушення Хартії Об'єднаних Націй, де дійсно ми поділяємо ці заходи, які передбачені Хартією. Є прямі наслідки, є непрямі, це економічні, і куди входить і Африка. Що я хотів би дозволити собі сказати з моїми колегами? Це те, що у нас немає вибору. Ми маємо втрутитися, тягти цей і відповідним чином дискутувати з планом Путіна. Ви знаєте, я голосував резолюцію проти. Чи дало це результат? Ні, це не дало результату. Відповідним чином, ми будемо дискутувати з Путіним. Але відповідним чином з дотриманням прав людини, з відповідним допуском нашого АІ. Тут, знаєте, не має бути інтересу нічого не робити. Це ті питання, які ми відчуваємо в Африці. Чому ми, скажімо, що ми можемо зробити для того, щоб покращити ситуацію? І тут треба сказати, що ми маємо відповідати своїй відповідальності, і ми маємо отримати результат, приїхати в Україну чи в Москву. Ми маємо переконати, ми люди, ми робимо помилки, ми робимо дурниці, але в якості людей у нас є можливість зізнатися, що дійсно ми помилилися, ми щось зробили негарне. І тут я кажу, і це повторюю, є обов'язковим зараз, коли ці країни, які поділяють братство, гарні, нормальні стосунки і так далі, відповідним чином, ви сусіди, знаєте, сусіди не прогониш. Це країни, які поділяють навіть сусідні землі, і відповідним чином треба дуже бути уважними і ставитися. І відповідним чином, що стосується цієї війни, недостатньо заділити, знаєте, пробоїни, але треба розглядати всі можливі інші випадки, все це може повторитися. Відповідним чином є відповідальність, і ми маємо відповідати це, оскільки це відбувається не тільки десь там, бозна де, це відбувається тут. Є проблема, проблема в країні, її треба вирішувати. Чи ми встановлюємо мир з сусідом, і тут ми якраз для того, щоб допомогти, щоб працювати. Ми розуміємо ваші проблеми, але
Повірте нам, коли ми говоримо і будемо дискутувати з Путіним, і відповідним чином ми будемо обговорювати, зважаючи на ті умови, які ми обговорювали сьогодні. Як сказати, у нас є дорожній листок, дорожня карта, яку ми маємо виконувати, і тут є і місце і для добрив, і для зернових, є блокування, але є відповідним чином ті двері, які мають відкритися, є діти, якими треба опікуватися, є полонені, і відповідним чином всі разом ми маємо вирішувати ці проблеми. Дякую за ваш прийом і дякую за ваші питання. Дякую. Дуже дякую. Дві речі. Сьогодні стільки разів цитували поважну історію, дійсно шлях, історичний шлях Нельсона Мандели. І мені здається, що це дуже важливо. Ми також знаємо історію цієї великої людини, і мені здається, що його шлях якраз показав найголовніше, не фінал його життя. А шлях якраз і був в тому, що якщо боротися і правда на твоєму боці, то ти точно переможеш. І що навіть за ґратами можна бути вільним, більш вільним, ніж в бункері. І якщо ми говоримо про питання в'язнів, особливо політв'язнів, і якщо я ніяк не можу вплинути, в принципі, на вибір поїхати до колег, до президента Російської Федерації, то я хотів би вас попросити, продовжуючи тему в'язнів, просто продемонструвати саме то, в чому, мені здається, ви впевнені, що вони спроможні думати, Російська Федерація, і попросити вас, щоб вони відпустили політв'язнів, які з 14-го року наші кримчани, їх багато дуже людей. І я хотів би вас попросити, зверніться, будь ласка, нехай вони відпустять наших політв'язнів. Мені здається, це буде важливий результат вашої місії і плану, і дорожньої карти. Я тільки не до кінця, вибачте, не зрозумів, не хочу сперечатися з колегами, що за дорожня карта, пан президент Коморських островів сказав, що дорожня карта, щоб я просто знав, яку дорожню карту ви пропонуєте. Я просто не хочу, щоб завтра у нас був, скажімо так, сюрприз. Ну, я поясню, ми сьогодні говорили про формулу миру України, і ми вас дуже раді бачити, і щоб ми разом йшли до миру. А так ви сказали про емоційно достатньо про дорожню карту. Я не хочу сюрпризів. Наприклад, завтра ви про щось будете говорити з терористами, і потім у нього є якась тепер з вами якісь пропозиції. Може, неправильний був переклад? Дай Бог, що просто хочеться, щоб ми всі однаково все розуміли. Ось і все. Це президент. Merci beaucoup, je n'ai pas beaucoup parlé, j'ai beaucoup écouté. Багато слухав, може, не так багато. Дійсно, ми з самого початку говорили, що ця місія – це місія добрих намірів. Ми приїхали для того, щоб вислухати, і ми приїхали з бажанням поговорити з президентом Зеленським, розглядаючи відповідним чином план миру, який він запропонував, його план миру за 10 пунктах, де ми побачили якраз певні східності, де ми могли відповідним чином згуртувати певні підходи. І принцип якраз цілісності кордонів і територій. Як є східності з його планом, ми вважаємо можливим розпочати дискусію з ним і з російською стороною про питання
дітей, в'язнів, зернових. Але я зовсім не хотів сказати, що ми приїхали з власним планом врегулювання проблеми. Ми досить довго дискутували всередині. І все, що ми обговорювали, ми розуміємо, пан президент Зеленський, ми розуміємо ваше бачення. Ваша країна окупована. Для вас відповідь війна, щоб вийти з цієї ситуації. Але ми думаємо, що в той момент, коли ви б'єтеся, треба все-таки залишити певний, як сказати, місце для діалогу, який можна розпочати. І тут немає ніякого протистояння або контрдії. Відповідним чином ми поділяємо принцип хартії Організації Об'єднаних Націй, оскільки Росія є членом постійної Ради безпеки, то якраз це цілком нормально. Наші побажання якраз це вихід з цієї війни. І я думаю, що з цього боку якраз ми якраз всі розуміємо і дотримуємося такого бачення. Це якраз африканські думки. La feuille de route, monsieur Zelensky, c'est pas nous qui allons décider. Une feuille de route, ça veut dire quoi? Щодо дорожньої карти. On va écouter Poutine, on va revenir vers vous. Par rapport à ce qui nous rassemble, c'est la feuille de route dont je parle. Потім ми повернемося, але не ми будемо вирішувати. Ми абсолютно не будемо вирішувати без вашої думки. А потім все, як казав мій колега, коли все буде якраз співпадати, це і складе оцю дорожню карту. Та опція, з якою ми всі згодні, на сьогодні, завтра і, може, не післязавтра. Дякую. Чи будуть інші відповіді?